Якщо, друзі, ваші серця відкриті романтичним відносинам і ви прагнете пригод, саме для вас фестиваль «Кубок у Львів 2017», який відбудеться 20-21 травня на території Миколаївської кінно-спортивної школи у Варварівці. А зараз ми представляємо вам його організаторів – Ілля Котов і Василь Цимбал в програмі «Стоп-кадр» у неділю о 8:00 та 22:15.